В Біблії, а саме в П'ятикнижі, у випадку якогось великого гріха, так званого смертного гріха, приписується приносити жертву. І ось людина, яка зробила щось не так, вона мусила привести перед жертовник невинне ягня, покласти на нього руки, і це невинне ягня заколювалось, його спалювалось. Це так звана жертва за гріх, і це дуже важливий урок, що твої вчинки, твої дії відбиваються, і, зокрема, відбиваються на самих невинних і незахищених. Так жорстоко, але урок є дуже важливий. Ми дуже часто не бачимо наслідки наших вчинків, але саме в цьому і полягає життя. Перше – незворотність, а друге – певно причинно-наслідковий зв'язок. Ми дуже часто живемо і ні з ким не рахуємось, і не задумуємось, як наші вчинки приводять до певних наслідків, як наші вчинки, але відбуваються на комусь. От, зокрема, зараз йдеться про спалення трави, отого листя, весь Дрогобич і села в диму. Що тут поганого? Хіба я щось роблю погане? І навіть не задумуючись, що від того диму страждають астматики, страждають діти. Я ж нікого не вбиваю, не факт. Бо якраз, можливо, дим від твого вогню став отою останньою краплею, або тим, що ускладнило дихати якійсь дитині. І навіть не йдеться тільки про паління листя чи трави. Так у нас, на жаль, все. Глупістю, власне, є не бачити зв'язок між дією та і наслідком. Глупістю – це не бачити цього причинно-наслідкового зв'язку. Глупістю є не бачити, як мої вчинки відбиваються на інших. Ми хочемо перемін в державі, але можемо в маршрутках їхати і розказувати, як дали гроші, аби влаштувати доньку медсестрою або санітаркою. І відразу після того, як похвалились, бо це називається життєва мудрість, і відразу після того, як похвалилися тим, що влаштували, що дали собі раду, нарікаємо на корупцію у вищих ешелонах влади, не розуміючи, що йдеться про то саме. Ми платимо за навчання своїх дітей, а потім дивуємось, що нема вчителів, немає лікарів. Ми вважаємо, що хтось повинен змінюватись, а ми тільки після того, як зміниться хтось. І так нічого не змінюється, а навпаки стає щораз то гірш. Є древня легенда, і не просто легенда, про місто, яке славилось своїм вином. Це італійське містечко, небагате, і хотіли зробити ювілей. Ну, і прийшла комусь думка в голову, що можна зробити фішкою свята, зробити так, що фонтан на день свята буде бити вином, а не водою. Але для цього кожен мешканець мусив принести відро вина зі свого винограднику. І всі погодились. Звичайно, що там, знову ж таки, відро вина задля спільного свята. Але коли настало свято, фонтан бив водою. Бо, мабуть, кожен подумати, ну, та я думаю, якщо всі принесуть вино, моєї води ніхто не помітить. Ну, фонтан бив водою. Я не знаю, чи це легенда, чи вона мала місце в реальному житті, в історії. Але, зрештою, якраз це те, чим ми з вами займаємося. Ми навіть не воду підливаємо. Ми щось гірше підливаємо, і винні нам всі, але не ми самі. І ось ота жертва, з якої ми почали, вона нагадувала про нашу відповідальність. Вона нам нагадувала про те, що наші вчинки, так, найперше відбиваються на тих, хто коло нас, а потім і повертаються разом до нас. Зрештою, одна з найбільших мудростей в житті – це вчитися з життя. Знаєте, бо глупість – це так само весь час робити так само, але очікуючи іншого результату. Ми всі чекаємо з вами змін. Але, мабуть, все починається з того, що ми, по-перше, навчимося рахуватися з іншими. Можливо, будемо вимагати від себе найперше, а потім від когось. Навіть якщо достатньо просто не палити сміття.
просто зробити компостну яму, та є купа інших способів. Подбайте про інших, подумайте про інших. Почніть змінюватись. І тоді зміни обов'язково прийдуть.